Черкаси. Пів на шосту ранку у повітрі над містом ППО знешкоджує російські ракети. Уламки падають на готель у центрі міста. Жертв дивом вдалося уникнути. Атаку ворог вчинив рано вранці. Працівники офісів та ринку неподалік ще не вийшли на роботу. Все сталося на очах у черкащан, які живуть у центрі міста. Добрячий шум. Я дивлюсь, де ж воно летить. З правої сторони, бо в мене балкон туди, з правої сторони я гахне на уровні моїх глаз. Тобто на уровні висоти гостині, готелю, да. Полум'я істрить туди-сюди. Ну і послідствуйте, пожалуйста. Небагато було людей і в будівлі готелю, тож жертв нема. Поранення і травми отримали 11 черкащан. Семеро потрапили до лікарні. Отримують всю необхідну допомогу в нашій лікарні. Двоє, наскільки я знаю, важких пацієнтів, вони прооперовані, стан їхній стабільний. Пацієнтам надається вся необхідна допомога. Микита – один із тих, хто вижив у зруйнованому готелі. Чоловік зі зламаною рукою та кількома опіками і ссадинами нині в лікарні. З друзями він приїхав до Черкас у справах і на ніч зупинився в одному з готелів. Та прокинувся вже у завалах. Шукати ще одного товариша, але його десь не було рядом. Він самий аж низ, біси з диваном з'їхав. Потім почався пожар і почало задимляти номер. І ми потроху почали вилазити з будинку і лізти вже на двір. Згодом в обласній військовій адміністрації звітували. В небі над Черкащиною наші захисники збили 4 ракети. Найбільше руйнування від падіння уламків саме у Черкасах. У небі над Києвом ППО збило понад 20 ворожих цілей. Уламки ракет впали в кількох районах столиці. У Дарницькому в будинку вибило вікна. Я от зріла, проснулася, понятно. Я вийшла, побачила цю картину. Київська не дуже злякалася? Дуже, я не знайшла. Семеро постраждалих, майже в усіх різані рани. Трьох людей госпіталізували, серед них 9-річна дівчинка. Зашивають ножку. Це моя внучка, 9 років. Ага, це ваша внучка, про яку писали, да, що... А що з нею? Ножку порізали стіклом, мабуть. Уламки ракет впали на територію інфраструктурного об'єкту та СТО. Там зайнялася пожежа. Вогонь охопив 2 машини, припарковані поруч. За майже 2 години рятувальники приборкали полум'я. В інших районах столиці, де також падали уламки ворожих ракет, постраждалих немає. Пошкоджено газову трубу, а в гуртожитку поруч вибиті вікна. А на Київщині росіяни ракетою вщент зруйнували завод із виробництва напоїв «Пепсі». У Міноборони України прокоментували це так. Вони самі заплатили за знищення свого заводу, адже досі працюють в РФ. Нацагентство з питань запобігання корупції внесло компанію до списку міжнародних спонсорів війни. По Харкову ракетних ударів окупанти завдали о 6-й ранку. Загалом містяни чули 6 потужних вибухів. Усі ракети поцілили сюди, в промислову зону Слобідського району. Це були снаряди типу С-300. Їх випустили з території російського Білгорода, звітують в обласній прокуратурі. Пошкоджень зазнали житлові будинки, промислові підприємства, склади, офіси. В лікарні винесло шибки, поруч повалило паркани, постраждало 3 людей. Це 3 чоловіків 24, 58 та 66 років, які знаходилися поряд. Один з цих чоловіків відмовився від госпіталізації, у нього були нетяжкі травми. Двох було чоловіків госпіталізовано, вони також не в тяжкому стані, але потребували саме госпіталізації, надання медичної допомоги в лікарні. Одна з ракет поцілила в дорогу. На місці удару утворилася величезна вирва. Уламки пошкодили труби водогону і каналізації. Без вікон і дверей тепер усі навколишні будівлі. Ракета поцілила поруч, буквально там декілька метрів від нас. Немає вікон, виламала всі ворота, всі двері. Ну, також зараз полізли на кришу, на дахи, дивимося, що там як. По пробоям, по осколочним. Люди, слава Богу, не постраждали. Тварини також ціла. Тварина, да, собачка у нас овчарка. Охоронець? Да, охоронець ціла, так що, ну дуже налякана, але ціла. Юлія показує шмат асфальту, який залетів у вікно її швацького цеху. Рама вилетіла повністю, от, знімаєте. От булыжники, просто через окно позалітали булыжники. Куски асфальта, от, пожалуйста. На машинці, от швейна машина, от кусок асфальта, пожалуйста. Сьогодні Рождество Пресвятої Богородиці. Поздравили нас з праздником.
Вибуховою хвилею на будинках позривало газові труби. Люди лишилися без води. На місці весь день працюють комунальники. На цьому відео перші хвилини після ранкового обстрілу Рівного. Рятувальники гасять пожежу, що виникла в результаті ракетної атаки. Найбільший удар прийняла на себе СТО. Згоріли ремонтні бокси та автівки. Серія потужних вибухів розбудила рівнян на світанку. Шандарахнуло раз, вроді би тако тихіше. А третій раз, як шандарахнуло, то в мене на першому поверсі засвітилося прям червоне зариво. Сам настоячим образом. Все, я схопила дитину, давай скоріше вдіватися. І це ж вже було пів сьомої. Ось ця багатоповерхівка розташована найближче до центру вибуху. У квартирах повибивало шибки, а декому у помешкання навіть залетіли уламки. Оце ось пробив, бачите? Ну ось вивернуло повністю вікно. Тут ось все. Ну, це вже ми поприймали, там балкон ще й вивернутий. Ну, вже в коридорі були, вибігли. Перший путь пролунав вибух. Я зразу дитину, ну, дочку, жінку в коридор. Ну і потім стався вибух і почали другий вибух і почали летіти сюди в уламки. Ірина мешкає на першому поверсі, каже, з дітьми та чоловіком ховалися у ванні. Одразу після обстрілу зникла електроенергія. Це страшно, але нам треба пам'ятати, що у нас є зараз війна, триває. Все відбудуємо, все зробимо. Ну, не без жертв. Загалом у Рівному вибухова хвиля пошкодила понад 30 квартир у двох багатоповерхівках. Влада обіцяє відремонтувати пошкоджене житло коштом місцевого бюджету. Ремонту після ворожої атаки потребує також об'єкт енергетики. Світло зникло в домівках жителів і обласного центру, і сусідніх районів. Наші аварійні бригади обленерго вже повернули світло мешканцям Рівненщини. Відновлено електропостачання у 90 населених пунктах, це орієнтовно 49 тисяч родин. Відкрито два кримінальних провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. Востаннє росіяни обстрілювали Рівне майже рік тому. Тоді також били по енергетичній структурі. Неспокійно було і в західних областях. На Прикарпатті, Тернопільщині та Львівщині повітряне командування «Захід» знищило 4 ворожі ракети. Пошкодження зафіксовані у Другобицькому районі, що за сотню кілометрів від Львова. За офіційною інформацією, було 2 влучання по промисловому об'єкту та 1 по приватному складу. На місці ударів виникли пожежі. Близько о 9:30 ранку рятувальникам вдалося загасити полум'я. Обійшлося без постраждалих. Усі докази злочину росіян нині фіксують слідчі. Україна вкотре отримала підтвердження того, що ми захищаємось від держави-терориста. Христина Гащенко, Анна Каменєва, Ірина Васюра, Світлана Шекера, Сніжана Сидорук. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.